Сировиною для виробів слугує суміш із трьох складників, де основний – глина. Від гончарного круга майстриня відмовилася майже одразу. Її вироби настільки специфічні, що виготовляти їх можна лише вручну. Приміром, така миска, вона подвійна та порожня всередині. Втім, увесь посуд – підсвічники чи лампадки в майстрині – оригінальні. А що вироби різного кольору, то це завдяки технологіям. Чорні, бо одразу після опалення в печі за температури 850 градусів кладуться в тирсу та коптяться. А отакі дивні візерунки дає молоко, в якому довго вариться посуд. А оці вироби, які й не схожі на глиняні, радше на дерев'яні чи з каменю, печуться в клярі з тіста. Замовляють такий посуд лише люди з художнім смаком, які цінують ручну роботу. І, до речі, ніколи не висувають своїх умов ані до форми, ані до кольору. Довіряють нашому вибору. Оце мені подобається в цій роботі всій. Це можливість дає нам творити. Тобто до кожного вироба підходити, ну, знаючи, наприклад, деяких людей, які замовляють. Ми вже підходимо індивідуально, і якби ми знаємо, що цій людині запропонувати, що тій людині. І це дуже класно. Серед виробів Алли Покрищук немає двох ідентичних. І зовсім не тому, що все це хендмейд, а тому, що майстриня не сприймає жодного натяку на конвеєр та серійне виробництво. Навіть серед звичайних, здавалося б, кружок, яких майстриня виготовила найбільше з усього асортименту, немає двох однакових. Скільки це може бути, ну, скажімо, модифікацій від кружки звичайної, одної кружки? Багато? Ой, мільйон. Я тільки з цією формою кружки. Можна мільйон всяких ручок придумати. Гончарством жінка зайнялася не так давно, відколи зрозуміла, що їй більше не сила торгувати на ринку. Просто так от, як всі, пливла по течії десь. Дуже багато так людей, знаєте, виживають, сім'ю треба годувати, треба робити це. Не те, що ти любиш, не те, що ти хочеш. Інколи навіть ти не знаєш, що ти хочеш, тому що ти робиш абсолютно інше. Та відколи майстриня знайшла себе в цій творчій професії, відчула, стала щасливою. А коли перебралася з гамірного і метушливого міста в село, де має можливість повністю присвятити себе улюбленому заняттю, радіє і своєму усамітненню, і простору, і шансу творити. Світлана Поробок, Володимир Саприкін з Хмельницького району для інформаційного випуску.